З вівторка у ліцеї Сихівській усіх дітей з 5 по 11 класи перевели на дистанційну форму навчання, бо в кількох вчителів виявили коронавірус. Однак молодші учні досі продовжують відвідувати уроки. Бо, як розповідають у ліцеї, для них загрози немає, адже заняття проводять в них в іншу зміну та в іншій частині будівлі. Батьки в курсі цієї ситуації, однак не панікують, бо впевнені, що їхнім дітям нічого не загрожує. Я можу тільки висловити свою думку. Ні, мені так не страшно, будемо рішати проблеми по мірі їх поступлення. Але все одно, як кажуть, лікарі всі мають перехворіти, хто більше, менше степені. Але з тим маємо жити, маємо навчитися з тим жити. Такий час, тут всі вчаться, півсвіту вчиться на онлайн-навчанні, але нічого, вчимось. Надіємося на краще. У мене старший в 6 класі, він вдома онлайн-навчання. Як переконують у навчальному закладі, хвилюватися і справді не варто. Бо на відміну від старших класів, молодші мають окремих вчителів, які не контактували з хворими. Наразі у ліцеї серед викладачів коронавірус виявили у 6 осіб. Але старших учнів ще заздалегідь перевели на дистанційну форму навчання. У навчальному закладі зазначили, вони були готові до подібної ситуації. Щодо дотримання правил безпеки, то директор наголосив, що крім учнів і працівників закладу всередину нікого не пускають, а ліцей забезпечений усіма засобами безпека відповідно до вимог. Є спеціальні килимки закуплені з спеціальним розчином, впливають, щоб діти ноги в них витирали. Далі на закуплені антисептики, маски для вчителів. Вчителі ще собі додатково позакупляли щитки, на входах антисептики є, в їдальні. Наразі у Львові діють спеціальні моніторингові групи, які слідкують за дотриманням правил безпеки під час навчального процесу, розповідають у міському управлінні освіти. Більше по місту аналогічних випадків захворювання у школах не виявили. Насправді, на сьогодні ми маємо 19 шкіл, де є призупинено освітній процес очний. Діти переведені на навчання з використанням дистанційних технологій. Це є 19 навчальних закладів. Як правило, це є один або два класи. У ліцеї Сихівській загалом навчається близько 1500 дітей. Більше половини з них зараз перевели на дистанційне навчання. Якщо протягом 2 тижнів не виявлять нових хворих на коронавірус, то школярі повернуться до звичного режиму навчання. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів».